У жовтні-листопаді цього року у місті Шарм-ель-Шейх делегація уряду України на чолі з керівництвом адміністрації Держспецзв'язку взяла участь у черговій конференції радіозв'язку. При підписанні заключних актів конференції делегація уряду України зробила письмову заяву, де наголосила на суверенному праві України визначати частотний та номерний ресурс на своїх територіях, тимчасово окупованих Росією. 38 держав-членів Міжнародного союзу електрозв'язку підтримали Україну. На конференції також були розподілені додаткові смуги радіочастот для міжнародного рухомого зв'язку, у тому числі для системи рухомо-мобільного зв'язку п'ятого покоління. Це дозволить реалізувати в Україні проекти у сфері інтелектуальних транспортних систем, розумних міст, а також користуватися високошвидкісним інтернетом на всіх міжнародних автошляхах і в усіх населених пунктах. Крім того, адміністрація Держспецзв'язку на виконання указів президента України здійснює усі можливі кроки щодо вивільнення діапазонів 700-800-900 МГц з метою впровадження нових високошвидкісних технологій, які поліпшать інвестиційний клімат в Україні.